1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Друзі, мене звуть Юля Петрова. І далі ми будемо говорити про рашистський обстріл, черговий рашистський обстріл, який пережила Україна. Нагадаю вам, що у ніч проти 30 серпня російські загарбники запускали по Україні 18 шахедів і балістичну ракету «Іскандер-М». Протиповітряна оборона збила 12 безпілотників. Про це звітували повітряні сили. Ось цитата. У ніч на 30 серпня 2024 року ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму та 18 ударними безпілотниками типу «Шахет-131», «136» із районів Приморсько-Ахтарська та Курська Російської Федерації. Повідомлялося також, що для відбиття атаки залучалася авіація, зенітні ракетні війська, РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито 12 ударних безпілотників «Шахет-131», «136», 4 були локаційно втрачені, тобто упали самостійно. Протиповітряна оборона цього разу працювала у Вінницькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській і Сумській областях. Ну, ось що відомо про наслідки цього ворожого удару по Україні. Зокрема, у Сумах вдарили по одному із підприємств. Тут 9 людей дістали поранення. Сумська обласна прокуратура про це відзвітувала. 30 серпня близько 1:30 ночі, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, ворог завдав авіаудару по підприємству у місті Суми. У наслідок атаки окупантів поранено, за попередніми даними, 9 людей, і наразі триває ліквідація наслідків пожежі, йдеться на сайті Сумської обласної прокуратури. Повідомляється також, що за цим фактом проводять досудове розслідування за статтею порушення законів та звичаїв війни. Прокурори із іншими правоохоронцями документують наслідки обстрілів. Також я нагадаю, що за найсвіжішими даними, на превеликий жаль, від отриманих поранень під час російського авіаудару по Сумах померла поранена жінка. Тобто маємо вже одного померлого. Ну і також знаємо, що росіяни ударили по промисловому об'єкту на Полтавщині. Міська військова адміністрація про це повідомляє. Там минулося без постраждалих. І ще раз вам нагадаю, друзі, що у південних областях України увечері 29 серпня фіксували проліт російських безпілотників, зокрема типу «Шахет». Тривога на півдні та сході нашої держави тривала майже до 4 ранку 30 серпня. Ну і зараз ми повернемося до однієї із найобговорюваніших тем сьогоднішнього ефіру. Будемо говорити зараз про втрату Україною винищувача F-16. І на прямий зв'язок зі студією виходить Богдан Долінце, експерт із питань авіаційного ринку. Пане Богдане, добрий день, слава Україні! Вітаю, героям слава. Ви знаєте, перед тим, як обговорювати з вами цю тему, дуже обережно, направду, обговорювати, тому що є людська трагедія, загинув пілот, тому що ми втратили важливу техніку зараз для України, винищувач F-16. Великим залишається людський фактор, за нами спостерігають наші західні партнери, улюлюкують, напевно, зараз у Російській Федерації. Але все-таки на самому початку я хотіла б у вас спитати, саме як в людини, дотичної до авіації. От як ви вважаєте, що сталося в українському небі і чому винищувач F-16 був втрачений Україною? Ну, дивіться, маємо розуміти, що поки триває розслідування цієї події, ось будь-яка версія має право на життя. Тобто, фактично, там будь-яку, яку можна вигадати, вона, в принципі, має розглядатися відповідною комісією і у разі відсутності підтвердження відхилятися. Тому ми розуміємо, що ми маємо дуже обмежену кількість інформації. Власні версії, ну, в таких умовах формулювати є абсолютно складно і, напевне, не дуже доречно. Тим не менше, ми можемо відштовхуватись загалом від світового досвіду розслідування авіаційних подій, який якраз дозволяє зрозуміти загалом, які ймовірності виникнення тієї чи іншої авіаційної події. Ось. І в цілому у світі, якщо
говорити про там загалом історію всього розслідування авіаційних подій, то майже половина всіх авіаційних подій зазвичай пов'язують з так званим людським фактором льотного складу, тобто це безпосередньо стосується там помилок або якихось некоректних дій пілотів. Якщо говорити, наприклад, про технічні несправності або збої, то зазвичай вони можуть складати там порядка до 20%, 22% від всіх авіаційних подій. Якщо говорити про зовнішні фактори, зазвичай мова йде там про погодні умови або, наприклад, там складновидимість тощо, то це не перевищує 10-12%. Решта причин авіаційних подій – це, як правило, так звані акти незаконного втручання, порядка там 9-10%, тобто це або зовнішній вплив, або терористичний акт тощо. І менше 1% займають всі інші версії, в принципі, які бувають. Це ті фактичні дані, які на сьогоднішній день в світі існують. Ось, і в принципі, швидше за все, та подія, яка відбулася саме з українським обчитанцем, вона буде класифікована десь в одному із цих варіантів. Давайте тоді будемо обговорювати ці версії і найголовніше нагадаємо нашим слухачам, за яких умов відбувався бойовий, підкреслюю, бойовий виліт і які завдання виконував пілот. Да, дивіться, якщо говорити конкретно про даний виліт, то ми розуміємо, що він відбувався в достатньо складних умовах, тобто це в першу чергу польот в нічний час доби. Пілот, як правило, отримує спеціальний допуск для виконання польотів в нічний час доби, і так само для допуску ще мають під наглядом інструктора виконати певну кількість годин польоту в таких умовах. Це одна важлива складова. Друга важлива складова, звісно, це так званий політ на малих висотах, адже ми пам'ятаємо, що крилаті ракети, дрони, камікадзе, типу шахет зазвичай літають на висотах декілька сотень метрів, що, в принципі, для літака є відносно низькою висотою. А в умовах нічних польотів це, в тому числі, є достатньо складні фактори, які впливають на політ. І третя важлива складова, ми все ж таки маємо пам'ятати, що, якщо говорити там безпосередньо вже про саме дрони, камікадзе, типу шахет, це все ж таки дрон, який летить на малій швидкості, як правило, 150-200 км на годину, що є суттєво меншою, ніж швидкість реактивного літака, яка, як правило, складає там, від 500 до 800 км на годину, якщо він летить в так званому режимі польоту дозвукового. Ще одне із напевно, зараз найпоширеніших запитань, яке стосується цієї трагедії, чому пілот не катапультувався, не встиг? Да, ну дивіться, ми на сьогоднішній день не можемо достеменно сказати причини, чому він цього не зробив, чи міг він, чи не міг цього зробити. Це все ж таки залишається знову ж таки питання розслідування. Тим не менш, ми можемо відштовхуватись загалом від статистики, ось і розуміти, що авіаційний транспорт є одним з найбезпечніших видів транспорту у світі, в тому числі це розповсюджується вимоги і на військові авіаційний транспорт, ось або військові авіаційні засоби ураження. І, як правило, в авіації є вимога, що будь-яка запчастина або будь-яка система має гарантувати свою роботоздатність з ймовірністю 99,99%. Тобто ймовірність відмови не має перевищувати 1 на мільйон випадків. Одна із озвучених версій, яку ми почули і сьогодні в нашому ефірі, так званий дружній вогонь. Скажіть, чи могло це статися і, власне, за яких умов? Ну, дивіться, в світі є випадки так званого дружнього вогню, тобто ми розуміємо, що це теж може бути одна з версій. Наскільки вона має право на життя чи ні, на сьогоднішній день ми так само не можемо зробити жодних висновків, тому що таких матеріалів підтвердження або спростувань щодо даної версії не було, тобто вона рівнозначна з будь-якою іншою версією. Ось, наскільки це технічно можливо, ну, ми згадуємо, що в світі були випадки, тобто і збивали і власні повітряні судна, як військові, так і цивільні. Ось, в різних країнах, в тому числі навіть в країнах з достатньо високими вимогами щодо управління і координації руху та роботи військових. Ось тому тут це одна з версій, яка так само на цьому етапі може розглядатися, поки вона не буде виключена. Ось. Крім того, якщо говорити про роботу систем, маємо розуміти, що, звісно, під час повітряної атаки
робота в таких умовах є достатньо складною, тобто ми розуміємо, є значна частина ворожих цілей. З іншої сторони, є так само власні дружні повітряні судна, які знаходяться в цьому просторі. Ну і питання координації взаємодії, воно завжди залишається достатньо складним і напруженим, особливо в умовах, коли велика кількість, мова йшла про більше, ніж 200 ворожих цілей, ну вона може бути. Якщо брати загальну світову статистику, то вона говорить про те, що там кількість авіаційних катастроф, пов'язаних з людським фактором наземного персоналу, а сюди відносяться і наземні техніки-інженери, наприклад, дії або некоректні дії диспетчерів повітряного руху, інших фахівців іноземних, то, як правило, для цивільної авіації цей показник складає порядка 7-8%. Маємо реакцію наших західних партнерів. У Пентагоні відреагували на цю подію, втрату F-16 Україною. Зокрема, Сабріна Сінг, це заступниця прес-секретаря американського оборонного відомства, вона сказала, що Пентагон знає про втрату Україною першого винищувача F-16, але допомоги в розслідуванні інциденту не надає, бо Київ з цього приводу не звертався. Скажіть, будь ласка, а от для вас, як саме для авіаційного експерта, про що ця заява і чим би нам американці могли допомогти в розслідуванні цієї історії? Ну, дивіться, маємо розуміти в першу чергу, що є певна процедура проведення розслідування. Зрозуміло, що є процедура для цивільних розслідувань. Україна входить в Міжнародну організацію цивільної авіації, яка визначає склад і вимоги щодо таких розслідувань. Тобто склад створюється певна комісія, в яку входять представники експлуатанта, в яку входять представники виробника заводу. І так само представники країни, в які належить повітряне судно. Якщо мова йде якраз про ті повітряні судна, які зареєстровані в конкретно взяті країни. Тобто тут питання не хто виробив, а конкретна країна, де воно експлуатується. Ось. Але це стосується виключно цивільної складової, тобто там участь завода-виробника і фахівців відповідної країни завода-виробника, вона є обов'язковою. Ось. Якщо говорити про військові повітряні судна, то зрозуміло, що ці правила, вони не розповсюджуються в повній мірі на військові польоти, військові розслідування, і право формувати, визначати там ті чи інші вимоги, це вже безпосередньо право конкретного військового відомства в тій чи іншій країні. Вони мають свої власні правила, які визначають, яким чином хто входить, як розслідується і так далі. Тобто, якщо зазвичай, наприклад, одна з версій буде підтверджуватись щодо, наприклад, технічних якихось питань роботи повітряного судна, то логічно, що на цьому етапі можуть залучити, наприклад, в тому числі і завод-виробник для того, щоб вони дослідили і за потребою прийняли рішення щодо там вдосконалення або модернізації тих чи інших систем. Але це, я ж кажу, в цивільна авіація, це відбувається на старті, і це обов'язкова умова. Військова авіація – це лише опціональна можливість, і це право країни самі визначати, залучати чи не залучати якихось зовнішніх експертів, консультантів або учасників до роботи цієї комісії. І так само, якщо цивільне розслідування передбачає, наприклад, там від 2 тижнів до кількох місяців, що відповідна комісія має дати так звані попередні результати розслідування, і потім там протягом від декількох років і більше може тривати вже детальне розслідування і публікація такого звіту, то для військових розслідувань, як правило, немає вимоги публікації такої інформації, і військові самі приймають рішення публікувати чи ні взагалі будь-яку інформацію щодо такого розслідування, і взагалі публікувати будь-коли той чи інший сам звіт щодо такого розслідування взагалі, або, можливо, він залишиться секретним назавжди. От, власне, про витоки інформації і про те, що можна, що не можна поширювати, навіть на власній сторінці у Фейсбуці. Я хочу зараз з вами поговорити. Ви розумієте, що йтиметься про Мар'яну Безуглу, народну депутатку, яка озвучила свою версію того, що сталося в українському небі із F-16. І вона якраз писала про той дружній вогонь, версію, про яку ми вже з вами говорили, яку ми вже з вами обговорювали, і висувала якісь там обвинувачення комусь. Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, не військовий експерт, не людина, яка причетна до війни безпосередньо, не представник Генерального штабу Збройних сил України, має право давати такі коментарі? Ну, дивіться, тут знову ж таки повертаємось, що є певна процедура затвердження військовими, тому питання там, наскільки ці дії відповідають чи не відповідають цій процедурі. Ось, тим не менше, ця процедура жорстко визначає вимоги саме до членів і відповідних осіб, які входять до такої комісії, тобто відповідна експертна установа і експерти, які ввійшли до комісії, їм взагалі забороняється, незалежно від того, це цивільне розслідування чи військове, передавати будь-яку інформацію, що
що стосується розслідування авіаційної події саме під час проведення цього розслідування. Крім того, навіть особи, яким стала відома чи є відома певна інформація, вони, як правило, там не мають права навіть висловлювати там певні думки чи розповсюджувати цю інформацію, наприклад, там без рішення суду або без рішення такої комісії. Ось наскільки мало чи не мало право там дана особа розкривати якусь інформацію, і в цілому не зрозуміло, чи ця інформація взагалі є правдивою чи ні, так само залишається під питанням. Ну, це питання вже до відповідних там державних органів, які відповідають за дотримання і контроль саме чистоти і правил проведення відповідних авіаційних розслідувань. Тобто це їхні повноваження, вони там за потребою, звісно, можуть звертатися до даної особи і вже там інформувати її чи не інформувати, якщо було порушення в її діях. Ну, власне, про це моє наступне запитання. А як такі інформаційні вкиди, назвемо це так, можуть заважати розслідуванням? Да, це є якраз чому існує саме такі заборони, тому що навіть не тільки військове, в цивільних розслідуваннях авіаційних подій будь-які там некоректні або там викривлені інформація, вона може негативно впливати на частоту і на ефективність проведення такого авіаційного розслідування, тому що це з однієї сторони може чинити певний тиск як на відповідні експертні установи, на окремих експертів, які входять до відповідної комісії з розслідувань. Крім того, вони так само можуть негативно впливати безпосередньо там на готовність тих чи інших осіб, причетних або фахових, які мали б надавати відповідну інформацію під час розслідування щодо їх об'єктивності та тих даних, які надавались. Тобто це є абсолютно негативно, воно негативно впливає на якість і частоту проведення самого авіаційного розслідування. Давайте поговоримо про те, а як триватиме розслідування від України, як воно відбуватиметься, яких першочергових кроків чекати? Ну, дивіться, ми все ж таки маємо пам'ятати, що це розслідування саме буде проводитись військовими, тобто відповідно до військових норм і регламентів. Ось частина з певних інструкцій і вимог по таким розслідуванням, вона, як правило, може носити гриф. Ось, і ну, ми не можемо знати реально всіх складових цього розслідування. Тобто є якась загальна рамка визнана і визначена, тобто те, що після авіаційної катастрофи створюється комісія, ця комісія проводить відповідні розслідування. Розслідування знаходить по-перше, формує виключний перелік відповідних причин або можливих причин, що призвели до катастрофи. Потім проводить дуже детальний їх аналіз, розв'язання для того, щоб сформувати так звані причинно-наслідкові ланцюжки. Ось, тобто, як правило, ці звіти можуть складати сотні сторінок, вони вимагають десятки і більше різних експертиз, перевіряється абсолютно все. Паливо, окремі запчастини, фактично збираються всі уламки відповідного підтриманого судна, і там за потребою в спеціальному ангарі можуть цей літак фактично перезібрати знову. Ну, не говориться, що повноцінно ремонтувати. Мається на увазі, що його розкласти, ці запчастини, і кожну окрему елемент запчастини вона аналізується, вивчається, ось складаються відповідні звіти. Якщо є потреба, якісь елементи або запчастини відправляються на додаткові експертизи, ось за потребою так само може залучатися завод-виробник для проведення якихось окремих досліджень чи експертиз окремо взятих вузлів за потребою. Вивчається інформація з так званих бортових самописів, це нам відомі чорні скриньки. Я якраз хотіла спитати, на F-16 вони існують? Що вони нам можуть розкрити, що вони нам можуть розказати? Да, зазвичай на всіх повітряних суднах є відповідні засоби збору інформації, тобто це і так званий голосовий реєстратор, в тому числі і параметричний. Тобто голосовий реєстратор збирає всю інформацію про перемовини екіпажу, параметричний реєстратор збирає всю інформацію про всі датчики системи та поведінку повітряного судна, яка відбувалась під час польоту. І, як правило, вони є одним з основних джерел інформації, що відбувалось. Крім того, так само збирається інформація з наземних служб, тобто ми розуміємо, що польоти це відповідними військовими диспетчерами, тобто інформація з відповідних станцій контролю і управління рухом збирається інформація щодо переговорів між наземними службами та відповідними пілотами тощо. Ось, і вона вже потім комплексно аналізується. На підставі цього формується відповідний там або попередній звіт, або вже фінальний звіт, залежить від того, який це етап розслідування. І враховуючи, що це військове розслідування, то, звісно, рішення там залишати цей звіт з обмеженим доступом чи дозволяти його робити публічно,
ну, це рішення виключно військових. Ми маємо розуміти, що в умовах військового стану, швидше за все, результатів цього розслідування, принаймні детальних, ми навряд чи побачимо. І теж є невисока ймовірність, що, в принципі, основні причини, які призвели там до даної катастрофи, вони там в військовий час можуть бути оголошені. Вже наприкінці нашої розмови у вас обов'язково спитаю, а що втрата F-16 означає для України? Отак, знаєте, без улюлю для наших ворогів Російської Федерації і без того, що ми заплющуємо очі, що нічого не трапилося, кажемо, ні, трапилося, Україна втратила винищувач F-16. От що це означає? Ну, дивіться, в першу чергу ми маємо розуміти, що це втрата пілота. Ми і так їх мали дуже обмежену кількість. Термін їх підготовки – це дуже дорога і тривала процедура. І зрозуміло, це зменшує наші можливості для застосування даного виду техніки. Тобто навіть якщо втрачається залізо, то, як правило, залізо можна ще знайти або відремонтувати. Якщо втрачається висококваліфікований пілот, то це вимагає багато часу і ресурсів на підготовку нових пілотів. Ось. Крім того, звісно, маємо розуміти, що скорочення кількості нашого льотного складу, воно негативно впливає на наші спроможності захищати повітряний простір, тому що ми можемо використовувати меншу кількість літаків вже. Так само це зменшує наші можливості для застосування безпосередньо цих літаків на полі бою, тобто це підтримка наземних сил, це знищення ворожих військових об'єктів тощо. Дуже вам дякую, пане Богдане, за коментарі і дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Богдан Долін, це експерт із питань авіаційного ринку, говорив зараз зі мною. Друзі, підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.